Як споживач може взагалі вам довести, як, ну, як потрібно, що вам надати, яку інформацію, щоб довести, що він придбав там-то і там-то якусь прострочену продукцію? Ну, на жаль, на сьогоднішній день у нас ще не розвита так звана школа споживачів, які знають, як захищати і, як, і що використовувати правильно. Тому у нас є консультативний телефон, якому треба звертатися і будуть давати поради по кожному конкретному випадку. Зрозуміло. У нас був дзвіночок. Алло, слухаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора вам. Доброго. Дуже дякую за гостя. Пане докторе, по-перше, дякую дуже вам. Ви дали мені письмову відповідь. Прислали санітарного лікаря додому. Фахівця з лабораторії, який брав аналіз води. Я до вас зверталась двічі. Це Київ, район Лук'янівки. Дуже дали відповідь повну мені з копію аналізу. Це дуже якусь дало оптимістичну надію на те, що хтось про нас дбає. Дякую. Це перше. Друге, хочу звернутися до вас з дуже серйозною, вважаю, проблемою на сьогоднішній день. У нас на ринку торгують м'ясом, наприклад. Ні санітарних книжок ми не бачимо, кіоски подкривали тонами. Який саме це ринок, де він знаходиться? Ми з одного боку задоволені, але з другого боку ми не знаємо, звідки це. Ми не знаємо, звідки, які документи в файлах. Щоб керівництво, будь ласка, а скажіть, алло, ви мене чуєте? Держави, зрозуміло, ви мене чуєте? Скажіть, будь ласка, який ринок, де він знаходиться? Зараз кажу. Ринок Лук'янівський, і справа в тому, що ми задоволені, воно зручно нам, але нам треба інформація, щоб вони запровадили її вивішувати в файлах, наприклад. Зрозуміло, дякуємо вам за дзвіночок. Отже, ситуація на ринку, будь ласка. Дуже слушне запитання, тому що дійсно Держпродспоживслужба займається перш за все безпекою, забезпечення безпекою будь-яких послуг, продуктів харчування, будь-яких товарів, які надходжені. І, по-друге, основним важелем – це інформування громадян про можливі наслідки, а також де можна придбати ці або інші товари. І ми на сьогоднішнього дня вже в нашій службі впроваджували недоброякісна послуга, розділ недоброякісний товар. Тобто, якщо ми будемо виявляти, ми будемо це інформувати через наш сайт, через громадян щодо недоброякісні продукти харчування або інші послуги, які можуть бути. Що стосується кожного ринку, то дійсно в минулому році дуже ретельно підійшла Київська міська державна адміністрація до даного питання. І вже до деяких ринків змінили керівників ринків, які здійснюють ці заходи. Відповідальність за безпеку продукції несе, перш за все, і організацію роботи несе адміністрація ринку. На кожному ринку в місті Києва, на щастя, є ветеринарна лабораторія ветеринарної експертизи, яка щодня, майже щогодини проводить контроль продуктів харчування, які надходять на ринок, і обов'язково повинна інформувати громадян про безпечність продуктів харчування, які реалізуються, саме сировину, про яку говорив глядач. Що стосується подальшої роботи, то дійсно ми будемо робити акцент саме на ринках і на біля ринкових стихійних ринках, які працюють на сьогоднішній день за межами правового поля. І фактично та продукція, яка не надходить через ветеринарну лабораторію до ринку, вона реалізується в 30 метрах від базару і фактично користується дуже великим попитом. Що стосується людей, я скажу, що лише в минулому році через придбання продуктів харчування, саме риби, м'яса, на даних стихійних ринках було інфіковано ботулізмом 6 осіб, які майже смертельне, це не смертельне небезпечне захворювання, яке на сьогоднішній день в Україні, на жаль, є смертельно небезпечним, тому що немає поліволентної сироватки для лікування даного захворювання. Це страшно. Тому наражати себе на небезпеку, на смертельне захворювання не потрібно. А скажіть, давайте зараз дамо людям пораду конкретну, яка взагалі зараз ситуація на столичних ринках, як ви можете оцінити, і на які продукти треба дуже-дуже ретельно звернути увагу. Ви вже сказали, риба, м'ясо, що ще? Ну, перш за все, взагалі, на який фокус робиться, це сировина будь-яка, це риба, м'ясо,
молоко, молочна продукція, яйця. Це сировина, яка приходить на ринок і з відповідними документами. Якщо це є продажу біля ринку, то документів взагалі немає і є небезпека. Яйця – це захворювання сальмонельозом, м'ясо – захворювання паразитарними захворюваннями будь-якими, риба – це, я вже сказав, може бути і ботулізм, і інше захворювання. Тому на сьогоднішній день наражати на себе на захворювання, які майже не вилікуються, не потрібно. Як людині, яка приходить на ринок і хоче придбати яйця, м'ясо, курку домашню, ще щось, як їй дізнатися, чи воно є безпечним? Можна затребувати якісь документи продавця? Є документи на кожному ринку, і я ж вже сказав, у нас на кожному ринку, слава Богу, є ветеринарна лабораторія, ветеринарна експертиза, які проводять щоденний контроль і несуть кримінальну відповідальність за безпечність продукції, яка там реалізується. Тобто людина може запитати у продавця, дайте мені курку. Дайте мені курку. А якщо продавець не дає, можна звернутися до фахівця ветеринарної лабораторії, яка знаходиться на даному ринку, і він вже порадить або проінформує про товар. Зрозуміло, це коли ми купуємо. А коли ми купили і вже, не дай Бог, отруїлися на ринку, куди можна звернутися? Тому що там же чеку не дають тобі. От що можна зробити? Звернутися до нашої служби, є гаряча лінія. І перш за все звернутися до лікаря, щоб отримати офіційний медичний висновок щодо гострого кишкового отруєння або іншого інфекційного захворювання з метою впровадження вже справи з подальшою передачою до суду, щоб всі у нас документи були, щоб матеріальну шкоду, яку понесла людина при отруєнні, була повністю повернена. Олег Миколайович, ще скажіть таку річ. От зараз дуже користуються попитом серед киян сезонні ярмарки у Києві, так? Наскільки безпечно там купувати продукцію, тому що це здебільшого селяни, це люди, які привозять свою продукцію. Наскільки вона там безпечна, хто її зараз перевіряє? На сьогоднішній день вже врегульовано дане питання щодо контролю продуктів харчування і починаючи від овочів, фруктів, які надходять і м'ясо, і інші продукти. Є ветеринарна лабораторія, які також мобільні лабораторії, які здійснюють контроль цієї продукції. І також такі ж вимоги, виключно так, як і для міста організованої торгівлі. На жаль, це не робилось в минулому році. В результаті був зареєстрований випадок харчового отруєння при придбанні продуктів харчування в серпні місяці за адресою вулиці Ревуцького на такому ринку. Але на сьогоднішній день вже виправляє ситуація і можна говорити, що на ярмарках вже безпечні продукти. У нас був дзвіночок. Дякую, що зачекали. Слухаємо вас. Алло. Алло. Це ж моє питання було. Слухаємо вас, будь ласка. Слухаємо вас. Олег Миколайович, скажіть, будь ласка, ще от був мораторій, в тому числі ви неодноразово у своїх інтерв'ю зазначали, що дуже багато порушень у салонах краси, у кабінетах перукарських, манікюрних. Зараз дуже по Києву з'явилося багато цих таких кабінок, будочок, де роблять експрес-послуги дуже швидкі, так? Наскільки там безпечно, наскільки їх ви вже зараз перевіряєте, тому що їх дуже багато розвелося під час за ці два роки, що не перевірялися, так? Салони краси. Знаю, що там дуже багато порушень. Елементарних санепідемнорм, там навіть немає проточної води, ми всі це бачимо, так, ми користуємося цими послугами. Будь ласка, яка ситуація станом на зараз? На сьогоднішній день також ми можемо говорити про об'єктивні критерії та захворювання людей, які пов'язують з даними послугами. Це люди, які захворіли вже на вірусний гепатит Б і С, і це вже, я вже говорив, що вірусний гепатит С, а саме хронічний вірусний гепатит С, це захворювання, яке дуже важко лікується. Ще лікарі його називають ласкавий вбивця, тому що перші ознаки захворювання з'являються через рік, через 5 років може з'являтися вже в вигляді ускладнень. Хронічний гепатит, гепатокарцинома, первинний рак печінки. Це дуже важкі захворювання, які можуть інфікуватися через недотримання правил дезінфекції, стерилізації, інструментарія в таких салонах. І даний показник у нас зріс з 2% майже до 10% за останні 5 років з пов'язаних, і люди пов'язують це з перукарськими салонами. Но ми не можемо говорити про ті перукарські салони, які, ми говорите, в МАФах розташовані, в кіосках. Це пов'язано взагалі з порушенням культури надання послуг, перукарських послуг в будь-яких салонах.
Споживачу, які приходять до даного салону, необхідно просто подивитися документи дозвільні. У нас лише 5 мереж має дозвільні документи, таких маленькі, які дійсно прописані такі умови, що дуже важко дотримуватися, і будь-який збудник інфекційного захворювання, паразитарного захворювання буде нівельовано. По-друге, це дійсно перевірити і запросити просто у перукаря, у господаря салону, скільки він має інструментів для обробки, для роботи. За всіма правилами будь-яких салонах повинно бути хоча б 2 набори інструментарія. Вони про тобі повинні проводити дезінфекцію і стерилізацію. 2 інструментарія, який один перебуває у роботі, інший перебуває в дезінфекції. Мінімальний час для дезінфекції – це 30 хвилин. Тому це можна вже побачити вже споживачу. Ви радите прийти і при тобі, щоб ці 30 хвилин продезінфікували? Або подивитися, як це робиться. Да. І тому ми також будемо розглядати це звернення вже в нової служби, тому що дійсно розвили на ринку дуже велика кількість недоброякісних перукарів, які надають послуги. Олег Миколайович, ми зараз продовжимо. У нас був дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Здравствуйте. Да, будь ласка. Будьте добрі, такий вопрос. Подскажіть, де можна зробити аналіз питьевої води? От перевірити. Да, ми покупаємо воду в бутлях, в 20-літрових каністрах. Там пишуть, розказують, що це там со скважини і все таке. А от як я можу, допустимо, взяти цю воду і куди-то віднести, перевірити, щоб мені сказали, наскільки вона качественна? Зрозуміло, дякуємо. На сьогоднішній день вода питна, саме от про бутильовану воду сказали, відносить до харчових продуктів і знаходиться в сфері компетенції нашої служби. Тому звертайтесь до нас, ми будемо радити вам, як провести, як правильно провести забір води. Якщо це бутильована готова продукція, то ми будемо відбирати її самі, проводити лабораторне дослідження і вже відповідно цього застосовувати заходи. Дійсно, останнім часом збільшилась на ринку міста Києва кількість бутильованих води невідомого походження. Взагалі на сьогоднішній день відсутні норми щодо наявності будь-яких дозвільних документів. Тому власник може писати на етикетки будь-що завгодно. Ми це перевіримо. Якщо це відповідає дійсності, будемо це застосовувати відповідно адміністративні заходи. У мене ще одне запитання з приводу салонів краси. От коли споживач приходить робити або манікюрні послуги, або стрижку, так, а чи є от наявність проточної води обов'язковою нормою? Чи от вони дуже часто наливають просто з кулера воду, набирають? Це є нормально? От скажіть. Відповідно до державних санітарних норм, які вказані будь-який від послуг по перукарським салонам будь-яких, проточна вода – це є обов'язковий знаходження. Але є ті пункти, де надаються манікюрні, педикюрні послуги. І відповідно до технічних регламентів можна використовувати воду непроточного типу, але це послуги повинні надаватися в максимальному наближенні до соціальних якихось там місць. Це великі супермаркети, магазини, де на сьогоднішній день встановлені і проводяться дані послуги. Але на сьогоднішній день, на жаль, не дотримуються правил і особистої гігієни ті особи, які надають послуг. Тому не ходіть до тих, кого не знаєте. Тому будьте здорові. Олег Миколайович, на цьому буду вам дякувати. Час ефіру вичерпано. У нас в гостях був Олег Рубан, керівник головного управління Державної служби з питань безпеки, харчових продуктів і захисту прав споживачів у місті Києві. Ми говорили про те, як зараз у столиці захищають права споживачів та, зокрема, про роботу новоствореної Держспоживслужби. Я дякую вам за увагу. Не перемикайте. Зараз випуск столичних новин, після чого поговоримо про альтернативні джерела енергії та фінансування програм з енергоефективності та енергозбереження.